У центрі столиці відкрився перший пункт незламності від посольства Ізраїлю. Тут кожен охочий може підзарядити телефон, випити гарячу, зігрітись, а також підключитись до Старлінку. Сам пункт невеликий, в ньому можуть одночасно перебувати близько 10 людей, проте в майбутньому його планують збільшити. Вікторія Бєлік, розповість більше. Після відкриття точки нескореності пані Ольга почала сюди приходити щодня, бо для неї це не тільки пункт, де можна зігрітися, а ще й привід не залишитися на самоті. У квітні жінці довелось тікати від ворожих обстрілів з рідного Луганська. Вдома залишився її чоловік. Дякуємо за це, що можна прийти, зігрітися тут, ну, щось побачити новеньке. Я побачила, що це такое, я не бачила. Оці автомати для підзарядки. Для жінки, як і для багатьох, відкриттям стали спеціальні бокси для підзарядки гаджетів. Однією з головних особливостей цього пункту незламності є ось такі шафки для підзарядку гаджетів. Кожен охочий може залишити у спеціальній скринці з кодовим замком свій телефон та піти по своїх справах. Щоб скористатися цією функцією, потрібно натиснути кнопку «Зарядити телефон», вибрати вільну комірку, придумати власний чотиризначний код-пароль та підтвердити операцію. Після чого підключити телефон до зарядки. Для того, аби забрати свій гаджет, потрібно зробити те саме, але тільки у зворотньому порядку. За словами надзвичайного і повноважного посла Ізраїлю в Україні Міхеля Бродського, у найближчих планах посольства встановити більше таких точок нескореності, і не тільки у столиці. У рамках програми гуманітарної допомоги Україні ізраїльське посольство відкрило у Києві пункт незламності. Продовжуємо допомагати Україні і будемо робити це надалі. Сподіваюся, що цей невеликий пункт незламності допоможе українцям, у яких немає вдома світла. У точці нескореності цілодобово перебувають представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, які не тільки слідкують за порядком, а й залюбки пригостять гарячим чаєм чи кавою, допоможуть підключити гаджет та просто піднімуть настрій на цілий день. Крім точки нескореності, у Києві працюють ще 482 пункти незламності, де так само кожен охочий може отримати всю необхідну допомогу. Головне управління ДСНС України в місті Києві розгорнули мобільні намети як пункти незламності. В цих наметах люди можуть прийти, підзарядити мобільні телефони, погрітися та випити гарячого чаю. Забезпечення пунктів незламності проходить завдяки головному управлінню та співпраці з Київською міською державною адміністрацією. Також треба зазначити, що в пожежних частинах відкриті приміщення, де люди можуть підійти, якщо немає світла, та зарядити свої мобільні телефони, та також попити гарячого чаю та погрітися. Точка нескореності розташована за адресою Спортивна площа 1. Вікторія Бєлік, Дмитро Данінков. Новини «Правда тут».